Якщо у вас якісний матеріал, якщо він сухий, договір дійсний, гроші вам мільйон кинули, поясніть, чого ви його не монтуєте, яка може бути виробнича необхідність, що воно має лежати, провітрюватися, дерево їхало в дорозі і змокло. Розумієте, попало під дощ. Тому воно і там і стоїть. А це воно стоїть під дощем і сохне. Ясно, добре. Микола Олійник, батько одного з учнів Лановецької школи. Чоловік каже, підлога вкрилася пліснявою, бо дошки привезли вологі. Приїхала деревина знову ж сира. На той раз її трошки позеленили, покрасили зверху. При тому, що по словах було, що вона вакуумної пропітки. Тобто вакуумна пропітка повинна пройти на 60% деревину в глибину. Пройтись. На жаль, його немає. Його немає. І знову ж ми бачимо ту ситуацію, як в кадрі було знято, воно знову цвіте пліснявою. Знову приїхала сира деревина. Це другий раз. На ті самі граблі. З таким рухом справ цей спортзал не буде зроблений ніколи. Виконроб фірми-підрядника, яка ремонтує підлогу в школі, Андрій Дмитерко, каже, дошки мають такий вигляд, бо їх обробили антисептиком. Це не пліснява, це нормальна реакція деревини на антисептик. Справа в тому, після цього попереднього випадку, який стався отут, ми вибрали такого постачальника, який на рівні України працює. Він в нас 100% і по договору, і по всіх нюансах, він обезпечив нам якість, хорошу якість цієї деревини. Вони самі зробили глибинну пропітку цієї деревини. Такої, певне, що, я не знаю, в Тернопільській області точно ніхто не робить. Це реакція, це не є пліснява. Можна замовити незалежну експертизу, санстанції, чи як вона тепер правильно називається, без питань. Постачальник нас запевнив, це не ніяка не пліснява. А оце вобіле, це воно витирається рукою і його немає. Фірма-постачальник деревини з Дніпра. Директор фірми Богдан Яськів телефоном розповів, чому на дошках утворилась пліснява. Наскільки я зрозумів, це приміщення, воно не отаплювалося, воно сире. І дану вологість ви можете цим психометром заміряти вологість в даному приміщенні. Дерево то бере на себе ту вологість приміщення, воно починає брати вологість. І починає дерево грати. Сам антисептик виганяє живицю, на дерево виступає та як роса живиці. Вона не має куди діватися, у нас вологе повітря, для неї хороше середовище, воно починає робитися такий нальот. Він не для дерева, він не страшний. Він дерево від того не гниє, не портиться своїх фізичних властивостей, не втрачає. Візьміть якусь ганчірку і просто візьміть її зітріть. Підлогу в спортзалі Лановецької школи почали ремонтувати в жовтні минулого року, а в грудні на встеленій підлозі з'явився грибок, тому її демонтували. Заступник міського голови Лановецької міськради Вадим Щеглов каже, новий проєкт на ремонт підлоги у школі не розробляли. Внесли зміни до попереднього. Згідно з правками, у навчальному закладі почали облаштовувати вентиляцію. Кошторис проєкту майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати все, що стосується підлоги, окремі кошти не виділялися. Там були внесені зміни в проект, але це в межах кошторису. Вони просто під підлогою були вибили 8 вентиляційних дир. Тобто це все, що в межах проекту. Крім того, що не стосується проекту, нами було прийнято рішення про проконсультувалися з експертами, було прийнято рішення про встановлення витяжки вентиляції. Тобто на це вже це був окремий проект, на це виділялися окремо кошти. Витяжка зараз придбана, частково монтована, але вона ще не запущена. Тобто, так як говорили експерти, вони, коли її підключать, потрібно, щоб вона орієнтовно там днів 10-15 попрацювала кожен день в посиленому режимі, після того викликати Держспоживслужбу і зробити заміри, яка на той момент буде там вологість, і там буде, не буде грибок. Тобто, після того, як проведеться це провентилювання цією вже витяжкою. Витяжка була закуплена 3 тисячі з копійками, якщо я не помиляюся, це саме обладнання і відповідно монтажні роботи там десь в районі 20 тисяч. За словами виконроба Андрія Дмитерка, ремонт підлоги у Лановецькій школі планують завершити до початку навчального року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.